Робота в майстерні Олексія Шевченка триває безперебійно. А 3D-принтери, їх у чоловіка 5, працюють майже цілодобово. На них він друкує каркаси для захисних щитків, розповідає. Разом із колегами із інших регіонів технологію створення засобів захисту запозичили у бразильців. Взяли теж такий бразильський проєкт. Він найбільш цікавий, тому що в експлуатації більш такий доцільний. І взагалі ідея була Руслана Плесюка з міста Києва. Він написав мені, каже, у тебе є багато принтерів, може, давай я там буду тобі матеріали висилати, ти будеш друкувати. Я кажу, давай, кажу, у мене там ще якийсь пластик є, тому я запускаю поки зараз так, а потім вже будеш приєднуватися. Ось, і таким чином Руслан зібрав там вже більше 10 осіб, це вже більше там, мабуть, 30 принтерів. Деталі каркаса захисного щитка Олексій друкує за допомогою запрограмованої моделі на 3D-принтері. Її чоловік задає через комп'ютерну програму. Принт-сервер. Так, через які я можу керувати принтером великим. Тут задаються всі температури, всі параметри. Тут я бачу, що в 10 годині 50 хвилин закінчиться друк. Тобто залишилось 23 хвилини до закінчення. Ось. І навіть тут в програмі я можу побачити, на якому етапі, на якій висоті зараз друкується це все. Надалі необхідні налаштування Олексій робить і на самому принтері. Зараз я поставив принтер. І трохи треба дойти до температури 240 градусів, тому що тут сутло має температуру 240 градусів, тут у нас діється до 80 градусів, і тепер я вже можу запускати сам процес безпосередньо друку. Розробив цей 3D-принтер запоріжець Олександр Комісаров. Це вже п'ятий пристрій, котрий чоловік створив самостійно. Займаюся я з 14-го року. Я займаюся цим з 2014 року, вже 6 років. Тоді виникла ідея зробити принтер самостійно. Шляхом спроб і помилок зробив одну модель, потім другу, третю. Цей зелений – це вже п'ята версія. Цей принтер працює, тому продемонструю на ньому. Є координати, це стіл, каретка, і все це підіймається, тобто йде переміщення за координатами. Пересувається ось ця голівка, котра нагрівається. Блок нагрівається до 200-240 градусів, в залежності від типу пластику. Ось такий прут, він за допомогою цього механізму подається через трубку постійно в цей нагрівач. Іде подача пластика, таким чином і йде переміщення за координатами. Наразі за один день на цьому 3D-принтері в майстерні Олексія виготовляють 50-60 каркасів для щитків. Це за наявності необхідних матеріалів. Кошти для їх виготовлення надають усі небайдужі, розповідає Олексій. Собівартість одного такого корпуса варіюється від 23 до 30 гривень. Це значно дешевше, ніж пропонують виробники. Так, і тут ще один є такий момент, що виробники зазвичай, от я зараз заходжу в супермаркет і бачу, що дівчата сидять в будівельних масках, так, вони дуже важкі, і якщо дівчина знімає цю маску, вона тут така смужка на голові, так, це і важко взагалі, голова почне боліти і все таке інше. Коли надрукували цей щиток, зрозуміло, що треба було на комусь випробувати, випробував сам на себе, надів щиток, цілий день просидів за комп'ютером, ось, потім зняв, якось у мене ні смужки не було, ні голова не боліла. Каркас виготовляє Олексій, а захисні екрани вирізають окремо лазером. Це роблять київські колеги. Вже потім збирають готовий виріб, прикріпивши гумові зав'язки для регулювання розміру. Всіма матеріалами інженер обмінюється поштою. Власне, долучилося до благодійного проєкту з виготовлення щитків у Києві, Дніпрі, Львові, Харкові та Северодонецьку. Усі готові засоби захисту лікарям передають безкоштовно. Але по всій Україні станом на вчора це було 5238, здається, заявок, або 248 заявок. Це загальна кількість. Виготовлено вже 1500 щитків. Тобто це за тиждень, те, що тиждень назад ми почали над цим працювати, і за тиждень ось таку кількість ми змогли вже виготовити. Запорізьким медикам Олексій передав вже 60 щитків, зокрема в обласну інфекційну лікарню. Сьогодні ще партію відвіз 7-й міській лікарні та обласному лабораторному центру, а поштою відправить засоби захисту для медиків Херсонщини. Юлія Сенак, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.